економіка коронавірусу на першому міському. Вітаю. Розпочинаємо зі свіжої статистики. Вона наразі втішна. Медики фіксують зниження кількості хворих на ковід. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, за попередню добу в Україні інфікувались ще понад 2000 людей. І таким чином загальна статистика інфікованих з початку епідемії складає понад 2 мільйони випадків. За попередню добу до лікарень потрапили більше 1000 українців, а цілковито одужали понад 7,5 тисяч людей. Померли від недуги за добу більше 150 пацієнтів. І стосовно нашого міста, за минулі 24 години у Кривому Розі виявили 55 нових випадків інфікування коронавірусом. За добу зафіксовано і 6 летальних випадків. Натомість нових одужавших по місту 5 людей. Загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується понад 3,5 тисячі пацієнтів. Трохи більше 800 людей отримують кисень, 113 осіб у важкому стані, а 12 в реанімації. Ще понад 700 хворих отримують терапію в опорних медзакладах міста і на самоізоляції 424 криворіжця. Сьогодні ж відбулося позачергове засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В результаті для декількох областей України нарешті скасували статус червоної зони, а саме для Харківської, Хмельницької та Чернігівської. Хмельниччина та Харківщина тепер потрапляють у жовту зону, а Чернігівщина – до помаранчевої. Тим часом делегація Індії, яка в якості гостей приймає участь у зустрічі представників Міністерства іноземних справ країн Великої Сімки, у повному складі пішла на самоізоляцію. Причиною стало те, що два представники індійської делегації отримали позитивний результат тесту на коронавірус. Індія не є учасником Великої Сімки, проте цього року її разом з Австралією, Південною Кореєю, Південною Африканською Республікою також запрошено в якості гостей саміту. А от у Німеччині хочуть винести на голосування до парламенту рішення про те, що вакцинованим людям не треба буде надавати ПЛР-тести там, де його потребують. Щоб така норма почала діяти, за це мають проголосувати у Бундестазі. Але не всі представники влади вважають таке рішення доцільним та виваженим. Коли серед населення з'являються групи з більшими правами, ніж інші, це може викликати чимало проблем у майбутньому. До цього не можна ставитися легковажно. Незвичним способом шанувальники кіносаги «Зоряні війни» вирішили привернути увагу людей до пандемії. Вони зібралися на найвищому хмарочосі у Тайвані і своєю акцією хотіли наголосити на необхідності носити маски. А у Великій Британії пройшов перший з початку пандемії музичний фестиваль вживу. Кілька днів поспіль у Ліверпульському парку лунала музика відомих діджеїв. Музичний захід відвідали близько 6 тисяч людей. На велику радість відвідувачів фестивалю ані масок, ані соціальної дистанції не було потрібно. Для доступу на свято потрібен був лише негативний ПЛР-тест. Ось так світ потроху повертається до нормального життя. І на цьому у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі.